На Черкащині набирає обертів програма із будівництва міні-футбольних полів у селах та райцентрах. І ось напередодні Дня захисту дітей такий майданчик відкрили. Ще не встигли перерізати стрічку, як дітлахи вже кинулися випробовувати новеньке футбольне поле. Жителі Жаботина з нетерпінням чекали на цей майданчик майже 2 роки. Тому що за годину до офіційного відкриття місцеві команди почали розминку. Аби дітям було зручно, поле облаштували поряд із подвір'ям Жаботинської школи. Вчитель фізкультури Вадим Штрих упевнений, цей майданчик – перший крок до спортивного майбутнього села. Каже, повноцінно займатися з дітьми футболом раніше не міг. Доводилося грати на полі з натуральним покриттям. Дітям подобається, діти довольні, рівна поверхня. По будь-якій погоді можна грати, в дощ, після снігу, сніг можна зібрати і грати зимою. От різниця, звісно, відчувається. Головна перевага поля – штучне покриття. Закупили його ще 2017-го. А от саме будівництво почали цієї весни. Гроші – з державного бюджету. Нардеп Сергій Рудик активно сприяв у наданні коштів на будівництво. Каже, було важко, але кінцева мета того варта. Це вже третє поле в Кам'янському районі. Для маленького району це хороша історія, і це ще ж не фінал. А поруч ще є Смілянський район, Сміла, де будуються такі поля, є ще кілька сіл Черкаського району. Тобто це стабільна наша давня програма розвитку спорту. Одразу після офіційного відкриття на новенькому полі зійшлись у боротьбі 5 юнацьких команд із сіл Кам'янського району. Переможці отримали пам'ятні кубки від Жаботинської сільради, а от нардепу Сергію Рудику вручили сертифікат почесного президента спортивного комплексу «Атлант». Також ніколи не Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.